Вирішив записати це коротке відео в продовження попереднього, в якому ми вимірювали фактичний переріз провідників і кабелів. Цікаво, що фактичний переріз кабелю не обов'язково знати, адже він залежить ще й від якості міді, тобто від відсотка домішок. Для вибору кабеля часто достатньо номінального перерізу, того, що написано фактично на ізоляції кабелю. Тому в цьому відео зупинимось на тому, яку потужність може витримати той чи інший кабель, тобто скільки кіловат можна навантажити, користуючись цим кабелем. Ну і говорить будемо не просто, а спираючись на державні стандарти, які вже давно узгоджені із стандартами Євросоюзу, а також спираючись на ПУЕ – правила улаштування електроустановок. Щоб дізнатися, скільки кіловат витримує кабель, треба зробити всього 3 кроки. Перше – подивитися його номінальний переріз. Як правило, його пишуть прямо на ізоляції кабелю. Друге – розрахувати, яку силу струму може витримувати цей кабель. Це треба робити, спираючись на нормативку. І третє – розрахувати потужність, в залежності від того, яке у вас живлення – однофазне чи трифазне. Отож, номінальний переріз можна подивитися на самому кабелі, чи на етикетці, як ось ви бачите в кадрі, чи в документації на кабель. Тепер від перерізу перейдемо до сили струму, а потім до потужності. Чим більший переріз, тим більший струм витримує кабель. Поширені перерізи – це, наприклад, 1,5 мм квадратного, 2,5 чи 4 квадратних мм. Матеріал жил, звичайно, грає роль. Мідні жили краще проводять струм, ніж алюмінієві того самого перерізу. І, звичайно, спосіб прокладання. Прихована проводка має менший струм, оскільки кабель гірше охолоджується, а відкрите прокладання – допустимий струм трошки вищий. Ну і залежить струм від кількості жил у кабелі. Чим більше жил, тим менший допустимий струм. От давайте розглянемо таблиці, які містяться в 3-му розділі правил улаштування електроустановок. Досить популярна таблиця 1.3.4. Вона містить допустимий тривалий струм для провідників і шнурів з мідними жилами. От розгляньте, наприклад, для перерізу 1,5 мм квадратних. То для відкритого прокладання допустимий струм 23 А, для прокладання в одній трубі 2 одножильних вже 19, а 3 одножильних 17 А. Наступна таблиця 1.3.5 для проводів з алюмінієвими жилами. Я на ній зупинятись не буду, бо алюміній все рідше використовується для квартирних проводок. Наступна таблиця 1.3.6 це для проводів, які укладаються в захисних металевих оболонках. І наступна таблиця 1.3.7 це для алюмінієвих проводів, укладених в оболонках. Треба сказати, що все це допустимі тривалі струми для кабелів, а короткочасні струми можуть бути набагато більшими. Тобто впродовж декількох секунд кабель витримає набагато більші сили струму. Це ми розібралися із силою струму, яка залежить від перерізу, від матеріалу і від способу прокладання. Тепер будемо переходити до кіловат, до потужності. Ви ж знаєте, що потужність – це добуток напруги на силу струму. А напруга в нас однофазна, знову ж таки, згідно з державними стандартами, нашими і європейськими, становить 230 вольт. От давайте для прикладу візьмемо конкретний провідник з перерізом 1,5 квадратних міліметри. За таблицею 1.3.4 допустимий тривалий струм, 1,5 двожильний, становить 19 А. Отже, потужність буде 19 помножити на 230, це 4,37 кВт. Але пам'ятайте, що це максимальні можливості цього кабеля. Я б його не навантажував би більше 16 А. І автоматик поставив би на 16 А. Це 16. А як бути, якщо у вас трифазна проводка і трифазне навантаження? Дуже просто. Так само множимо напругу на силу струму і ще множимо на 3, бо 3 фази. У нашому прикладі це буде 19 помножити на 230 і помножити на 3. Це буде приблизно 13 кВт. Знову ж таки нагадаю, що це максимальні можливості цього кабеля, і я не рекомендую навантажувати його максимально протягом тривалого часу. Ну а для тих, хто не хоче займатися якимись розрахунками, приведу такі орієнтовні відомості, приклади. Дуже поширений кабель з мідними жилами, перерізом 1,5 мм квадратних. Як я вже сказав, він витримує силу струму до 19 А, це відповідає потужності приблизно 4 кВт.
Його використовують переважно для освітлення. Я ще малопотужні розетки робив таким проводом. Це розетки, які на підвіконні, в основному використовуються для зарядки гаджетів. Мідний кабель з жилами перерізом 2,5 мм квадратних. Можна сказати, що це основний кабель, який використовується для хатньої проводки для розеток. Ну і в деяких випадках треба використовувати кабель з жилами перерізом 4 мм квадратних. Це вже на 7-9 кВт. Він використовується для потужних розеток, в які вмикаються, наприклад, електроплити чи електрокаміни. Ще раз скажу, що для більш точного розрахунку треба користуватися таблицями, які розміщені в розділі 3 ПУЕ. Це допустимі тривалі струми для проводів та кабелів. Це основний нормативний документ для проєктування проводки. Завжди користуйтеся нормами, а не лише спрощеними розрахунками, щоб забезпечити тривалу і надійну експлуатацію електричної мережі. Друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів!